Якісні медичні послуги для усіх жителів села. У Либохорі відкрили довгоочікувану сімейну амбулаторію первинної допомоги, яку будували близько 2 років. Загалом на зведення та облаштування цього приміщення витратили понад 10 мільйонів гривень. Відтепер за меддопомогою місцевим жителям не потрібно їхати до сусіднього міста. Це прості послуги, елементарні послуги. Загальний аналіз крові, сечі, цукор крові, холестерин можна буде визначити, зробити електрокардіограму, аускультацію, там огляд лікарем сімейної загальної практики сімейної медицини. Ну і консультація, звичайно, ми надіємося на те, що будуть тут ще надаватися послуги телемедицини. Там вже є працюючі автівки для виїзду сімейного лікаря за місцем проживання пацієнта, які обладнані усіма необхідними засобами для надання першої допомоги. Однак, як зазначив кандидат у депутати від партії «Сила і честь» Ігор Комарницький, що окрім амбулаторії, місцеві мешканці потребують додаткових медичних послуг. Тут, крім сімейного лікаря, необхідно зробити кабінет стоматолога, оскільки до районного центру не близька дорога і не найкращої якості. І обов'язково потрібна аптека, оскільки в окрузі 40 кілометрів аптеки немає. Якщо питання з медичним забезпеченням у Либохорі майже вирішено, то залишається ще освітня галузь. Зокрема, ось цю школу не можуть збудувати вже понад 30 років, розповідають місцеві. Будівлю то почали зводити, то знову зносили. Але 4 роки тому розробили новий проект, за яким вже спорудили 3 поверхи освітньої установи. По закінченні вона зможе вмістити майже 500 учнів. Вона будується вже 4 роки. Як бачите, побудовано дуже мало. Тому що нема грошей, не знаю чому. Чому держава нас так залишила, таке карпатське село, бідне. У нас дітей дуже багато. Як порівняно, у нас пішло того року 39 дітей в перший клас. А ви якби бачили, які у нас класи. Школа унікальна ще й тим, що в одній будівлі тут буде ще й дитячий садок. Однак, якщо до зими будівлю не законсервують, то усі роботи будуть марними через негоду. Однак у Львівській облдержадміністрації переконують, що будівництво виконують за планом. Зараз добудовують вже частково 3-й поверх і плануємо цього року добудувати 3-й поверх і накрити панельними перекриттям. І, думаю, наступний рік вже можна почати з покрівлі даху. Ну, а далі вже робота, там ще, думаю, на мінімум роки 2, щоб це все зробити всередині облицювальні роботи і все решта. Якщо брати Турківський район загалом, то він зараз активно розвивається, розповідає голова районної ради. Зокрема, передбачено і будівництво нових доріг та залучення додаткових коштів на розвиток Турківщини. До багатьох об'єктів долучився Комарницький. Це і виготовлення проектно-кошторисної документації по дорозі Бороня Мохнати, і сама дорога, будівництво дороги. Це і виготовлення документації до дороги Бороня Боберка до кордону, яку зараз приступили до капітального ремонту. Окрім доріг, посадовець допоміг і привести до ладу ліцей народних промислів та ремесел у селі Бореня. Директорка розповідає, що їй вдалося за 3 роки свого керування замінити у навчальному закладі вікна, закупити обладнання у майстерні з виготовлення дерев'яних виробів та досягти того, що з виготовленої продукції вони можуть отримувати на ліцей додаткові кошти з обласного управління освіти. Ігор Михайлович, взагалі, можна сказати, наш помічник практично всьому. Від самого елементарного питання, що нам потрібно, завжди ми звертаємось до нього з листами, як до депутата Львівської обласної ради. Він лобіює всі питання, які потрібно нам в Львівській обласній раді, і всі сприяння, кошти відбуваються завдяки також великій участі його. Ігор Комарницький також додав, що зараз розробляється проектно-кошторисна документація на будівництво доріг Верхнє Висоцьке Либохора і Нижнє Висоцьке Багнувате. Розробка проєктів інвестиційних і їх презентація на різних круглих столах, які відбуваються не тільки в межах області, а й в межах України, з метою збільшення надходжень до районного бюджету. Роботи дуже багато, щоб нам дав Бог силу її вирішити, а бажання у нас є. Щоб обрати гідного кандидата, який представлятиме ваші інтереси на політичній арені, залишилося не так багато часу. Нагадаємо, місцеві вибори відбудуться 25 жовтня.